19 година новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Транзит газу з Росії. Чому мешканці Вовчанського району можуть лишитися без тепла? Вирок у справі про розстріл родини на Салтівці, яке покарання визначив суд. Евакуація в університеті Каразіна. Як проходили протипожежні навчання? Нова тролейбусна лінія на Салтівці. Коли мають запустити маршрут? Майже 12 тисяч людей у Вовчанському районі можуть лишитися без опалення. Котельні там під'єднані до російського газопроводу ще з радянських часів. 1 січня укладений договір з Росією завершується. Через це посадовці скликали нараду, що вирішили, деякі села під загрозою. Софія Цвіткова розповість. Радий всіх бачити, з одного боку. З іншого боку, у нас не досить приємна зустріч. Олексій Кушер говорить про частину Вовчанського району, яка може лишитися без тепла. Котельні під'єднані до російського газопроводу ще з радянських часів. Термін угоди спливає 1 січня. Через це в обладміністрації збирають нараду. За 5 хвилин від початку засідання закривають для журналістів без пояснень. Обговорення продовжують за зачиненими дверима. За півгодини керівник обладміністрації каже, треба будувати новий газопровід на території України. Гроші шукатимуть в державному бюджеті. Є проєкт, який був затверджений. Там є одна сума, а НАК «Нафтогаз» бачить іншу суму. Діалогу не було. Приблизно ця сума, яка була зазначена в тому проєкті, який нами пропонувався, це 400 мільйонів гривень, а бачення НАК «Нафтогазу» – це 200 мільйонів гривень. Ми просимо скликати державну комісію, яка вирішила це питання та надала грошові кошти. Під загрозою Вовчанськ, частина Старосалтівської територіальної громади та 7 селищ в районі. Усього 18 населених пунктів. У цьому районі живе Віра Рак. У нас із Шебекіна газ. Знали, а що, він всю життя так іде. А тепер що узнали ось зараз, тому що кінчається договір. Ці котельні подають тепло у 5 тисяч будинків. Це 12 тисяч людей. Альтернативних джерел опалення в них немає, розповів очільник райадміністрації Валерій Мірошник. На сьогодні у нас газ є, все опалюють. І ніхто не каже, що завтра його не буде. Ми кажемо, що можливе. Ми ж не можемо з вами вирішувати за Російську Федерацію, яким чином вони завтра будуть відповідно проводити свої дії, якщо не буде підписано договір. Чи продовжуватимуть угоду, на нараді не вирішили. Поки мешканців району забезпечать альтернативними джерелами тепла. Нам необхідно буде трохи перетерпіти. Давайте будемо відвертими. Ми забезпечимо людей там і електропостачанням відповідним, і зараз розробляється вже і ведуться перемовини з виробниками там щодо альтернативних котлів, альтернативне теплозабезпечення. Да, буде. І ми досить швидко, там приблизно терміни, в які ми можемо вирішити це питання. І за 2 тижні ми встигнемо по попереднім даним, які мені повідомили. Люди, які відповідають за ці технічні напрямки, за 2 тижні ми встигнемо забезпечити людей цими котлами. З словами Кучера, котли обійдуться у майже 20 мільйонів. Ці гроші також проситимуть у держави. Софія Цвіткова, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Довічне ув'язнення та понад 1 мільйон гривень моральної компенсації – це покарання Костянтину Безруку, обвинувачуваному у справі про розстріл родини на Салтівці. За версією слідства, минулого літа чоловік вбив чоловіка та дружину, поранив їхню дитину, чим пояснює свої дії. Альона Рязанцева із зали суду з подробицями. Ісус Христос, наш Господь, до мене прийшов. Він мені послав янгола, який сказав, що мені з ними робити. Ось що насправді відбулося. Костянтин Безрук говорить, чому розстріляв чоловіка та жінку. Йому мають оголосити вирок. Звинувачує чоловіка у подвійному вбивстві та пораненні дитини. Вони безпосередні слуги диявола. У це можна вірити, можна ні, це судити вам. Ці ілюмінісцени, яких немає, яких я ліквідував.
Усе сталося ось в цій багатоповерхівці на академіка Павлова у червні 18-го. Версія слідства – Безрук вибив двері квартири та почав стріляти у чоловіка та жінку. На балконі була їхня 12-річна донька. Вона отримала 3 кульові поранення, нападника дитина впізнала. Чи каву хотіла зробити? Пішла також на балкон. І мати її прикрила. Почали стріляти. Ми з нею в один день народилися. Вона втратила батьків, а я дітей. Досі у шоці. У квартирі бути не можу. Я здоров'я втратила. У мене через нерви ноги погано ходять. Очі. Я втрачаю зір. Затримали чоловіка за кілька годин біля метро Київська. Справу в суді розглядали рік разом з присяжними. Сьогодні у залі родичі загиблих. Близько 20 років вони були знайомі. Потім останнім часом дещо ближче почали дружити. Брат йому почав допомагати. Чому? Тому що той пив дуже сильно. Я не знаю, що відбулося з ними. Я так розумію, що це все горілка. У вироку йдеться. Судові експерти двічі визначали психічний стан Безрука. Згідно перших висновків, чоловік не є осудним та вимагає примусового лікування. Друга експертиза ці висновки спростувала. У машині Безрука знайшли 200 тисяч доларів та зброю. За годину оголошують рішення. Спершу самостійно призначити Безрука остаточне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Безжально, холоднокровно двох раніше знайомих осіб, які так бували у дружних відносинах. На час судового розгляду ми виявимо будь-якого розкарання. Тому що приходять до висновку, що Безрук становить особливу небезпеку для суспільства. Безрук має сплатити понад 1 мільйон гривень моральної компенсації родичам загиблих. Оскаржити вирок він може протягом місяця. Вони мене інфікували, грубо кажучи, шизофренією. Щоб з'ясувала вона, чи чую я голоси, тому що я їх чую і понині, і вони повинні сказати. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Понад 6 тисяч студентів та працівників університету Каразіна евакуювали сьогодні з головного корпусу. Так, в університеті перевіряли пожежну безпеку. Працювали у виші надзвичайники. Як тривали навчання – у сюжеті Маргарити Дешкіної. Сирени лунають у другі дня. Ця тривога – навчальна. Ми почули сирену, нам сказали, що евакуація проходить, швидко зібралися і вибігли на вулицю. Першокурсниця Лілія Шатрава каже, про те, що у виші буде перевірка, адміністрація закладу попередила студентів заздалегідь. Я була на другому поверсі, тому вибігла нам хвилин 10. За 10 хвилин прибувають у перші пожежні машини. За легендою, зайнялося у підвалі. Рятувальники рушають туди. Апарати перевірять. Всього 4 виходами з корпусу вивели близько 6 тисяч людей, розповідає начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Колосовський. Це задимлення, це відсутність повітря, це вогонь, це висока температура. Зрозуміло, так красиво, ідеально може і не вийти. 99% успіху залежить від правильної організованої евакуації. Ми предписуємо адміністрації закладів проводити якомога частіше, щоб дане питання було відпрацьовано до автоматизму. Підготовку Колосовський оцінює на задовільно. Зауважень – вогнегасники є не у всіх кабінетах та коридорах. Вогнегасник повинен бути на одне приміщення. Якщо в даному приміщенні, наприклад, там або серверна, це повинна бути система пожежогасіння. В даний момент 65 тисяч квадратних метрів. На теперішній час тут 65 тисяч квадратних метрів, 15 кілометрів коридорів. У нас у цьому корпусі змонтована сигналізація системи сповіщення. Вона спрацьовує на пожежу. Та система пожежогасіння, але вона дещо застаріла. Це водопроводи. Є така небезпека, що будівлю потрібно розвантажувати. І ми припис маємо, ми готові, вже почали роботу у північному корпусі. За словами проректора Паханенка, планують встановити порошкову систему для бібліотеки. Поки, каже, коштів не вистачає. Останній раз палало 14 років тому. На хімічному факультеті розбили колбу з реактивом. Тоді ніхто не травмувався.
Спочатку треба вислухати старшу людину, а потім вже координувати дії разом з нею. Найнебезпечніша річ у будь-якій катастрофі – це паніка. Тобто ніякий вогонь тобі нічого не зробить, якщо ти правильно все робиш. А паніка, вона може поглибити тебе. Маргарита Дешкіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Загалом на Харківщині мають перевірити 3000 об'єктів. Огляди та навчання почали після пожежі в Одеському коледжі, яка сталася тиждень тому. Спалахнуло на третьому поверсі, вогонь охопив 4000 квадратних метрів, загинуло 16 людей. Сигналізації в коледжі не було, у правоохоронців дві версії пожежі – навмисний підпал та несправність електрообладнання. На Салтівці завершують підключати наземні контактні мережі для нового тролейбусного маршруту. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник міського голови з питань інфраструктури Євген Водовозов. Тролейбусну лінію від вулиці Академіка Павлова до Наталії Ужвій почали прокладати влітку. На це з міського бюджету надали понад 100 мільйонів гривень. Коли ходитимуть тролейбуси новою лінією, Світлана Стеценко далі. Так зараз виглядає розворотне коло для нової тролейбусної лінії на вулиці Наталії Ужвій. Комунальники з міськелектротранссервісу продовжують підключати наземні контактні мережі. Завершити роботи планують до завтра. Про це телефоном розповів заступник міського голови з питань інфраструктури Євген Водовозов. Зараз від 522-го мікрорайону курсує тролейбус номер 42. Він їде вулицями Академіка Барабашова, Валентинівської, Гвардійців, Широнінців та робить коло на перехресті з вулицею Наталії Ужвій. Відстань майже 6,5 кілометрів. Новий маршрут курсуватиме 3,5 кілометри від кінцевої зупинки 42-го – вулицями Наталії Ужвій та Академіка Павлова до метро Героїв праці. Цю лінію прокладати почали влітку, щоб замкнути тролейбусне коло на Салтівці. Будівництво коштуватиме майже 103 мільйони гривень, говорив на початку серпня директор міського департаменту інфраструктури Сергій Дурфан. Просто працюємо двома групами і йдемо на зустріч один одному. Номер маршруту ми поки не озвучуємо. Для того, щоб ввести цей номер, буде окреме рішення виконкому. Буде окреме рішення виконкому. За словами Євгена Водовозова, запустити тролейбуси новою лінією планують до кінця грудня. Світлана Стеценко, Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків. Дитинча орангутанга з харківського екопарку назвали Месі на честь аргентинського футболіста. Ім'я тримісячній мавпі обирали серед 200 варіантів, говорить заступниця директора екопарку Валерія Іващенко. Їх пропонували користувачі соцмереж. Ось ці кадри наші кореспонденти фільмували минулого місяця. Дитинча орангутанга народилася в Україні вперше. Цей вид людиноподібних приматів занесено до Міжнародної червоної книги. Зараз Месі 3 місяці, він живе у закритому зимовому вольєрі разом із мамою на ім'я Понка. Батько орангутанга Вася мешкає окремо із іншими самцями. Об'єднувати родину в екопарку планують не раніше вересня. Взимку вони житимуть у сусідніх вольєрах. Стежте за новинами на сайті та сторінках Суспільного у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». З істориком Едуардом Зубом говоритимуть про сторіччя від встановлення радянської влади у Харкові.